Нашу наступну тему ми буквально кілька хвилин обговорювали з прем'єр-міністром. Це забудовницька мафія, через яку, нагадаю, навіть міністр Бабак у відставку пішла. Безлад у будівельній галузі неймовірний. І все це утворює хоч і хиткий, зате поки що доволі міцний фундамент цього бізнесу з корупції та правопорушень. Причому на всіх рівнях. Схеми приблизно однакові. Забудовники отримують сумнівні дозволи на роботу і порушують норми з тихої згоди підгодованої влади. Сьогодні ми вам покажемо другу серію нашого невеликого розслідування, яке свідчить про величезну проблему. Отже, ми знову вирушили в містечко Ірпінь. І ця поїздка перетворилася на спринтерський забіг у гонитві за чиновниками. Богдан Вербицький докладніше. Разом із ними ми здавали нормативи кандидатів у майстри спорту. Пане Сокол, розкажіть, будь ласка, будівництво нас цікаве. Будемо чекати. Провели пошукову операцію, щоб знайти депутата. Не чули про такого, хлопці? Чиновників ловили на живця. Всі коментарі через відділ інформаційного забезпечення. Усе, аби отримати відповіді на прості запитання, які чомусь засекречують. Може, це не можна оприлюднити. Що приховують ці люди? Хто вони і заради чого був увесь цей квест? Дорога з Києва на Ірпінь, невеличке містечко у передмісті. Увесь шлях, наче суцільне оголошення сайту нерухомості. Рекламні борди кожні 100 метрів, а в місті на кожній вулиці відділи продажу. Ще один відділ продажу. Ага. Усе свідчить про успішність тут будівельного бізнесу. Тут Києвом фактично росте вже другий Київ з висотками, з всіми, при повному відсутності інфраструктури. З відсутністю інфраструктури, а ще з відсутністю норм та державного нагляду, з ігноруванням законів та інтересів громади. І це першопричина ірпінського будівельного буму. Простота в смислі домовитися. Не по закону, а домовитися по якихось своїх поняттях, щоб можна було спокійно будувати. Велику проблему будівельного беззаконня ми покажемо на маленькому прикладі. Ми знову приїхали сюди, на вулицю Давидчука, 35. Два тижні тому мешканці нам поскаржилися на незаконне будівництво. Порушення були очевидними. Ми боїмося, усі сусіди бояться, ходять діти, внуки. І цей кран, непонятно, откуда він привезений і як він працює. Чи змінилося бодай щось після виходу матеріалу? Так, було 3 поверхи, стало 5. Реакції влади та контролюючих органів – 0. Цей пронизливий звук – скрипіння крану, який хитається. Чи є на нього документи, який його технічний стан – не знає ніхто. За високий паркан не пускають. Хто тут будує – теж таємниця, хоча має бути публічною інформацією. На папірці на паркані є кілька прізвищ, щоправда, контактів – жодних. Та ми все ж знаходимо номер відповідального за технічний нагляд – Миколи Буряка. Я не зрозумію, а навіщо цього? Ми хочемо дізнатися, в якому наразі, який наразі стан будівництва, як просуваються роботи і так далі. Там буде ще там одна половинка, ще буде одна половинка. Дві половинки – це так пан Буряк називає дві секції, які тут хочуть вести всупереч закону. До того ж, він не виключає, що й поверхів може бути більше. Хоча того, що є, бути не повинно. Та не зважати на норми в Ірпені – звична практика. Містобудівельні умови видані на 23 метри, потім помінялись на 35. І коли, в принципі, пішли на зустріч з архітектором Сапоном, він на чесному слові сказав, що він давав висоту 35 метрів. При цьому в паспорті обіцяють 4 поверхи і висоту 23 метри. Тож виходить, що висота стелі в квартирах буде по 5 метрів. Уточнити дивні математичні розрахунки можна було по забудовника. Та засекреченості цього об'єкта може позаздрити навіть Пентагон. Замовник за нотаріальним дорученням – Касіч Вадим Вікторович. У минулому слідчий Державної фіскальної служби спілкуватися не хоче. Каже, все це – комерційна таємниця. За іншими документами, забудовник тут – місцевий депутат Ігор Ковтун. Йому 27 років, це вже не перше його будівництво із сумнівною документацією. Із сайту Ірпінської міськради дізнаємося, що забудовник Ковтун тимчасово безробітний. Та ще й живе, виявляється, у гуртожитку. Ні, у нас не проживає він. І навіть не проживав. Адреси громадської приймальні Ковтуна немає, але є телефон його помічниці Наталії. Я не володію інформацією, де він проживає.
приймальні також не володіє. Але ж ви помічниці, як ви не можете знати? Він приймає людей в міській раді. Тож квест «Знайди депутата» у розпалі. Разом із людьми, які живуть поруч із горезабудовою, йдемо до Ріпінської міської ради. Однак з'ясувати, де ж приймає Ковтун, не вдається й тут. Знову телефонуємо помічниці. А по якому питанню ви телефонуєте? Ну, так, як хочемо звернутися до нього, як до депутата своєї вулиці. Я йому інформацію передам і назначимо вам зустріч. До речі, це не вперше люди намагаються зустрітися із депутатом-забудовником. Та зустріч усе не назначають. А ми тим часом зустрічаємо у коридорі виконувача обов'язки мера Ірпеня Андрія Літвинова. А куди ви йдете, скажіть? Зрештою, гонитва закінчується на старті, в приймальні. Виснажений спортивною ходьбою, чиновник таки погоджується показати містобойовні умови на адвокатський запит, але не на камеру. Це там вказані конкретні дані, ну, конкретної людини. Я не можу, це не можна оприлюднювати. Пане Тимон, розумієте? Відповідно до закону і захисту інформації, це не можна оприлюднювати. Я зараз покажу людям, ну, на камеру. І це при тому, що містобудівні умови – публічна інформація за законом. Однак в Ірпені придумали юридичне ноу-хау, оскільки забудовник – фізична особа, тут вирішили прикрити дозвільні документи з порушеннями законом про захист персональних даних. Через півгодини очікувань нас таки впускають до кабінету, а пан Літвінов, з яким люди зустрічаються не вперше, все ніяк не може пояснити, що ж будують у них за парканом. Там можливо будівництво житлового будинку, але не забороняється. А багатоквартирний забороняється? Згідно генплану. Там можливо забудова, там можливо забудова. Це питання має прокоментувати фахівці, є головний архітектор. А ось і він, головний архітектор Ірпеня Михайло Сапон. В свій вихідний собі на біду, а нам на радість він зайшов у мерію. Та щойно бачить камеру, тікає. Всі коментарі через відділ інформаційного забезпечення. А ви вже були навіть у мене, він сказав до вас підійти. Пан. Дуже приємно. Ну скажіть, будь ласка, ну я скажу, всі коментарі через відділ інформаційного забезпечення. Потрібно буде відеокоментар, будь ласка, звертайтеся, офіційно надамо. Відповісти на питання Сапон зможе лише за тиждень. Зараз головний архітектор в академічній відпустці на курсах підвищення кваліфікації. Та ми вже зараз готові підвищити кваліфікацію ріпінських чиновників. Вулиця Девичука – це… В генплані чітко сказано, що це зона котеджної забудови. А відтак закон чітко прописує, тут не можна будувати багатоквартирні будинки. Чому ж будують? Питання до Державної архітектурно-будівельної інспекції, і до місцевої влади, і до забудовника. Та чиновники тікають, забудовник ховається, а ми моніторимо сайти з продажу нерухомості. Незаконний будинок на Девичука 35 має назву «Елемент». Більше того, телефон брокера на сайті – це телефон помічниці депутата Ігоря Ковтуна Наталі. Давайте я вас наберу буквально через пікафон. Добре. Такий збіг просимо прокоментувати ВО мера. Ну, розумієте, я не можу давати таких оцінок. Ну, тобто, я міський голова, я ж не Національне антикорупційне бюро. До речі, Національне антикорупційне бюро і ДБР, і ГПУ – всі вони вже давно цікавляться секретами забудовницького буму в Ірпені. Тим часом ми і далі вивчаємо сайти. Виявляється, квартири в нічійній забудові на Девичука 35 активно продають під брендом девелоперської компанії «Акрополь». Утім, говорити з нами відмовляються, навіть двері офісу не відкрили. Хоча у цьому офісі щодня буває Вадим Касіч, а керівник компанії, відомий в Ірпені забудовнику, у минулому теж місцевий депутат Дмитро Войцех по телефону пояснює. На Довідчука у нас точно немає ніякого об'єкту. На сайтах просто пользуються, мабуть. За фактом незаконного будівництва вже порушено кримінальну справу. Люди готують позов до суду, а прокуратура наказала провести перевірку. Та єдина надія на державний нагляд згори і перевірку області. Адже фундамент з корупційних зв'язків влади та забудовників зруйнувати зсередини неможливо. Богдан Вербицький, Валентин Біліч, Павло Лисенко та Богдан Саврудський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Тож ми ще раз наголошуємо, боротьба з великою корупцією починається з маленьких перемог. Адже це будівництво на Девичука в Ірпені – лише маленький приклад і подібних об'єктів у місті десятки. Тому ми вкотре закликаємо органи контролю, зокрема ДАБІ, здійснити нарешті державний нагляд у місті, а обласну адміністрацію звернути увагу на адміністрацію Ірпінську. Я ще нагадаю, що сьогодні в ефірі нашої програми ми передали документи прем'єр-міністру, а Олексій Гончарук пообіцяв розібратися із ситуацією.